зв'язку Олександр Новіков, голова Національного агентства з питань запобігання корупції. Вітання вам, пане Олександре, доброго дня. Слава Україні! Героям слава. Героям слава. Список є, це вже добре. Тепер потрібно розібратися з тим, що нам, ну, фактично з ним робити, як запобігати корупції і що будуть, які дії з боку України будуть вчинені до цих осіб. Міжнародна група, створена Офісом Президента України, включає всіх експертів світового рівня санкційної політики. Ця міжнародна група напрацювала 4 документи. Перший документ – це план санкцій проти Російської Федерації. Другий документ – це план санкцій енергетичних проти Росії. Третій документ щодо персональних санкцій. І четвертий документ щодо фінансових санкцій проти Росії. На виконання цих документів НАЗК сформувало 16 списків, до яких включила 16,5 тисяч фізичних осіб, 3 тисячі понад 3,5 тисячі юридичних осіб, кандидатів на включення до санкційних списків. Наразі партнерами України, союзниками, включено до санкційних списків близько 2 тисяч фізичних юридичних осіб. Україна, я сподіваюся, найближчими тижнями включить рішенням РНБО всі 16,5 тисяч і 3,7 тисячі осіб до санкційних списків, що буде руйнувати російську вертикаль влади. Пане Олександре, розкажіть про критерії, за якими люди потрапляють, зокрема, у ваші санкційні списки. Бо розуміємо, розмах такий серйозний – від керівників російських оборонно-промислових підприємств до Наташи Корольової. З моменту запровадження санкційного законодавства будь-де в світі це найбільша війна, напад Росії на Україну. А отже, Національне агентство зробило найбільший з коли-небудь сформованих санкційних списків. Критерії дуже прості. Є третій документ групи Єрмака-Макфола, який визначає 10 категорій осіб, які мають бути накладені санкції. Це російські чиновники, це пропагандисти, це керівники банків, страхових компаній, великих російських підприємств, які фінансують державний бюджет Російської Федерації, а отже і зброю, якою вбивають українці. І це всі російські олігархи та члени їх сімей, на яких оформлено майно цих російських олігархів. Добре. Окей. З'явився у вас список, ви його напрацювали. Перелік людей, які мають потрапити, на вашу думку, на нашу думку, на думку української держави і українських відповідних антикорупційних організацій, в санкційний перелік. Ви далі самі передаєте урядам окремих країн або міжнародним організаціям, або альянсам, чи через Міністерство закордонних справ, через Генпрокуратуру, як це, чи через комісію Єрмака-Макфола це відбувається по іншим дипломатичним каналам? Відповідні списки, 16 списків, з початку березня передаються Міністерству закордонних справ, і Міністерство закордонних справ передає їх безпосередньо Європейському Союзу, Сполученим Штатам Америки, Канаді, тобто відповідним органам всіх країн-партнерів України. Тобто, як ми бачимо, Японія, Австралія, Нова Зеландія, понад 40 країн світу накладають санкції на Російську Федерацію. Як персональні, так і секторальні санкції. Крім того, ми передали до Служби безпеки України відповідний список ще місяць тому. Сподіваємося, що Служба безпеки передасть цей список в РНБО для накладення санкцій. Більше того, я направив також весь цей санкційний список до Верховної Ради, яка має передати в РНБО, РНБО накладе санкції. Яка процедура? Є 4 органи, які в РНБО надсилають списки для накладення санкцій в Україні. Це Верховна Рада України, Служба безпеки України, Кабінет міністрів України і Президент України. В Службу безпеки і Верховну Раду ми направили. Сподіваємося, Верховна Рада відповідною постановою відправить їх в РНБО, накладе санкції, щоб пришвидшити накладення санкцій на 16 тисяч осіб і в закордонних юрисдикціях. Це зрозуміло. Це щодо українських санкцій, да? РНБО, закордонні юрисдикції і іноземні країни, то інша причетні до війни проти України особи, вони не змінюються в залежності від держави. Вони це один і той же список, який ми передаємо нашим партнерам, і той же список, який ми формуємо в Україні, передаємо суб'єктам, уповноваженим передавати їх РНБО. Хочу сказати, що цей список фактично використовується нашими партнерами. Буквально вчора американці наклали санкції, наші партнери американські, на Тіну Кандилакі, яка була включена в наші пропозиції, які сформувала НАЗК для накладення
санкцій. Пане Олександре, ми ж розуміємо, що є ймовірність того, що деякі з цих 20 тисяч осіб, на яких є санкції, захочуть вийти з цього списку і, наприклад, сказати, що все, від завтра Тіна Канделакі проукраїнська телеведуча, тому Філіп Кіркоров співає тільки українські пісні. З вами, пане Олександре? І тому подібне. От є механізм виходу з цього списку, чи поки що цього не існує? З ким домовлятися? Наразі існує механізм виходу з списку кандидатів на санкції. Угу. Не існує поки механізму виходу з санкцій, якщо санкція вже накладена, але вона накладена на 2 тисячі осіб. А кандидатів у нас, якщо враховувати кампанії, майже 20 тисяч. Так от, вийти з кандидатів списку на санкції можливо. Відповідні процедури передбачені документом Єрмака Макфола. Для цього, наприклад, пропагандисти, які ще не внесені до санкційних списків, мають вчинити умовно те, що вчинила Овсянникова, заявити, що Путін військовий злочинець, що він розв'язав і веде війну проти України, відмовитися публічно його заявою від підтримки подальшого ведення війни, направити відповідне підтвердження дійсно до Національного агентства запобігання корупції, бо це передбачено України, бо це дійсно передбачено міжнародним документом. І до нас вже надходили відповідні заяви про звільнення з посад. І це найважливіше для України. Нам треба, щоб люди, які керують введенням війни проти України на посадах керівників військових концернів, пропагандистських ресурсів, міністерств, щоб вони звільнились з посади. Вони мають звільнитися з посад і зробити публічні заяви на підтримку України. Якщо це олігархи, документ передбачає ще й передачу певної частини майна на користь України. Пане Олександре, з цим так ґрунтовно розібралися. Вона закликає звертати. Скажіть, будь ласка, щодо боротьби з корупцією, ще коротко, на секунд 30, якщо можливо, відповідь на хвилинку. Ми отримали статус кандидата у члени Європейського Союзу. Це має дати, і нас просять, давайте так скажемо, зробити ще один або додаткові імпульси у процесі боротьби з корупцією. Як це змінить роботу вашого відомства і що це взагалі означає для України? Для України отримання статусу кандидата, це означає, що антикорупційна політика має стати частиною всіх видів політики, які реалізовуються державою. Тому що це частина будь-яких видів політики в Європейському Союзі. Частина містобудівної політики, земельної політики, оборонної політики, механізми запобігання. Що це саме означає? Будуть департаменти по боротьбі з корупцією створюватися у безпосередньо кожному відомстві? Вони вже створені, це значить, що вони мають отримати додаткові повноваження. Суспільство має отримати повноваження ще більше знати інформації про всі державні процеси. Вся документація, наприклад, якщо це будівництво, навіть проєктно, має бути публічно, і сам процес будівництва, наприклад, його контролю має бути доступним будь-якому громадянину, наприклад, через систему онлайн слідкування за ремонтом будівництвом дорог, створення відповідних карт і так далі. Тобто це максимальна підзвітність, яка має бути забезпечена. Але я хочу сказати, що перед цим ми маємо перемогти, а для того, щоб перемогти, ми маємо, я повернуся таки до питання санкцій, накласти санкції хоча б і зараз і на Захід, і на Заході, і в Україні накладені санкції на керівників підприємств, які іскандери виробляють, точки У, які знищують людей, в тому числі недавня атака на Кременчук. Тому санкції важливіші навіть за безпосередньо нашу функцію запобігання корупції. Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо дуже і сподіваємося, що ця боротьба буде вдалою. Звичайно, Олександр Новіков був з нами, голова Національного агентства з питань запобігання корупції. Спасибі вам.